Це будинок, що на вулиці Григоренка, 2-4. Він є пам'яткою архітектури місцевого значення. Балкони цього будинку мають реставрувати за гроші міста. У жахливому стані ці балкони в будинку, який є пам'яткою, який є 907 року побудови, архітектором Тадеушем Обмінським він запроєктований. Очевидно, що бюро Івана Левинського його будувало, бо тоді більшість будинків сецесійних, власне, будувалося цією фірмою. Це один з кращих зразків сецесії. Власне, початку 20-го століття. Реставрує балкони фірма «Лео Рест». За словами директора фірми Олега Бойка, реставрацію розпочали із балконів, що розташовані від вулиці Менцинського. Будуть відновлені металеві частини тих балконів, буде відновлено весь фактично камінь. Деякі елементи каменя будуть повністю замінені, тому що вони вже не підлягають жодній реставрації. Складність в тому, що воно все поруйновано і там дуже багатьох деталей не вистачає. Насправді нема всіх фотографій цих балконів, які вони були з самого початку. Ми виконали всі чорнові роботи, тобто все порозчищали, порозбивали, поруйнували старе, збили, щоб не впало нікому на голову. Щоб зберегти фасад будинку, що на площі Григоренка, 4-2, мешканці створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, розповідає голова ОСББ Єгор Когут. Поки що ми добилися, щоб нам ремонтували, реставрували балкони. Я думаю, що ми цього року власними коштами, які ми заощадили в ОСББ, деякі роботи проведемо. Ми плануємо зробити карнизи. Бачите, тут у нас такі тріщини на карнизах, вони сипляться. За словами начальниці міського управління охорони історичного середовища Лілії Онищенко, реставрацію балконів будинку, що на площі Григоренка, планують завершити до кінця цього року. Ірина Ферен, Анатолій Киричук, ЮАЛ Львів.